Декларування на карантині, термін подання відомостей про прибутки за 2019 звітний рік продовжили до 30 червня 2020-го. А для громадян, які мають право на податкову знижку, до 31 грудня включно. Нагадаю, конституційний обов'язок громадян вчасно подавати декларацію про майновий стан і доходи за минулий рік. Декларація подається за місцем проживання громадянина. Якщо у вас виникають питання, ви можете звернутися до центру сервісного обслуговування у Малиновському районі за адресою Стопова, 17, та до Суворовського району за адресою вулиця Заболотного, 38А.